В Америці жучать кремлівського олігарха. Олег Дерипаска. Russian oligarch. Дерипаска. Олег Дерипаска. Агенти ФБР провели обшуки у двох маєтках алюмінієвого барона, мільярдера з Росії Олега Дерипаски. Слідчі дії відбувалися у Вашингтоні та Нью-Йорку. Вилучене під час ретельних обшуків майно, яке потенційно може послужити доказами, вивозили коробками. Олег Дерипаска надзвичайно цікавий персонаж з огляду на його роль у російській політиці. Ролі Дерипаска виконує різні, але режисер-постановник один. Дерипаска — это такой путинский комсомолец, который всегда готов за Путина рвать там все, что угодно. І не тільки Дерипаска. Путін використовує фактично всю російську олігархію у гібридній війні проти західних держав. Хочу пожелати успіхів вам, вашим близьким, в ваших ділах і не тільки в бізнес-ділах, во всіх ділах ваших. Хочу пожелати вам успіхів і благополуччя. Успіх російського олігарха в бізнесі залежить від того, наскільки успішно він служить Путіну. В Росії бути олігархом, тобто бути впливовим, потужним бізнесменом з значним обсягом фінансових ресурсів і не бути лояльним Кремлю, неможливо. Це доведено Ходорковським, це доведено Гусінським, це доведено Березовським вже тривалий час тому. Во-первых, олігархи — это кошельки Путіна, источник денег на подкуп і корумпирование западних еліт і на проведення там как их частного влияния, влияния их бизнеса и продвижения интересов их бизнеса, так и влияния как бы всей корпорации, российской элиты, да, правящей в целом. На обшуки ФБР в американських маєтках оформлених на родичів Олег Дерипаска відреагував з матюка. Бізнесмен опублікував розвернуте висказування в своєму телеграм-каналі не завжди в цензурній формі. Кремлівський олігарх назвав ФБРівців, цитата, більшовицькими швондерами, які, мовляв, поцупили з його американських маєтків пару пляшок водки. Схоже, путінський комсомолець нервує. Конечно, он нервничает, потому что боится, что его американцы запросто могут додушить. Почему они это делают? Ну, это общий тренд американской и вообще политики. Другой вопрос, что он проводится, этот тренд не очень последовательно. Однако в этом направлении действия ведутся уже не первый год. Действия против путинской олигархии. Треба згадати про головне. Дерипаска свого часу був роботодавцем всім нам відомого Пола Манафорта. І відповідно, це, я думаю, прямий зв'язок з цією ситуацією, тобто з можливим втручанням в вибори 2016 року, які виграв Дональд Трамп. Я не можу сказати, що це удар по Трампу. Я б сказав, що це удар по Манафорту черговий і удар по російському впливу в Сполучених Штатах. Пол Манафорт – відомий одіозний політтехнолог, серед його топ-клієнтів Янукович і Трамп. Манафорт фігурував у справі про втручання Кремля в американські вибори президента 2016 року, як і Дерипаска. Ну, надо сказать, что Дерипаска давно, что называется, на карандаше у американских правоохранительных органов и спецслужб. Его вообще в Америку не пускают давным-давно уже за связь с российской международной мафией. Розмови Дерипаски із тодішнім помічником Путіна з міжнародних питань про американські вибори 2016-го спалила повія з Білорусі Настя Рибка, яка відпочивала з ними на яхті. При этом они решали, помимо каких-то своих задач, на яхте там развлечься с девушками, там выпить, погулять, они еще и явно там перетирали какие-то мировые проблемы. Также его взяли, Дерипаску, за руку на том, что он фактически содержит вторую семью Лаврова недавно совсем. У 2018-му Дерипаска і його крупний бізнес, зокрема алюмінієвий, потрапили під жорсткі санкції Сполучених Штатів. Дерипаска, наряду з другим олігархом Віксельбергом, найбільше пострадали з всіх крупних російських бізнесменів. Він дійсно потеряв доволі багато на цьому. Но треба сказати, що він веде дуже активну лобістську діяльність в США. Її частично він відіграв деякі обмеження, наложені на його бізнес, прежде всего. І, значить, как бы ці санкції не стали для нього фатальними, а могли б. Санкції США проти Дерипаски залишаються чинними донині. Він досі не в'їзний в Америку, але в 2019-му в обмін на формальну відмову ним від управління окремі компанії путінського олігарха американці помилували. Я думаю, що він був для них важливий як канал
постійного контакту з Російською Федерацією і, відповідно, тому за допомогою міністра фінансів тогочасного уряду Стівена Мнучина Дерипаску фактично вивели з-під чергових і масштабних утисків. І я думаю, що, так би мовити, це таке виключення, яке може зіграти ще проти Дональда Трампа вже найближчим часом. Та крім Дерипаски, є ще десятки, якщо не сотні гаманців Путіна, які займаються експортом кремлівського гібридного впливу по всьому Заходу. У Фінляндії, наприклад, тривожаться через наближеного до ФСБ мільярдера-путініста Ігоря Кесаєва. У 2020-му Кесаєв придбав цілий півострів на сході Фінляндії, менш ніж за 100 кілометрів від російського кордону. Звів там низку маєтків, а головне – вертолітний майданчик, що не було передбачено проектом, пише фінська преса. От тільки купувати майно у Фінляндії росіянам не можна без спеціальної перевірки фінського міністерства оборони. Кесаєв перевірки не проходив, оскільки використав для покупки так званий «золотий паспорт Кіпру». Раніше за інвестицію в 250-300 тисяч доларів кіпріоти видавали громадянство, але через тиск Європейського Союзу цю лавочку нещодавно прикрили. Це такий, знаєте, механізм легалізації за дійсно грубі гроші. Але в даному випадку, я думаю, що влада Фінляндії відчуває занепокоєння через те, що людина, яка купила цей півострів, вона, власне, причетна не тільки до торгівлі тютюновими виробами, але й причетна до торгівлі зброєю. Якщо після Сполучених Штатів і Фінляндія дасть прикурити олігархам Путіна, з неї можуть взяти приклад інші західні держави, а також Україна, де, за словами Євгена Махти, досі є російські інтереси в тютюновій сфері, попри накладені Києвом санкції. Хто знає, можливо, раптова перевірка дотримання санкційних норм допоможе виявити і обрубати заховані в схематозах гібридно-олігархічні щупальця Путіна.